Шановні працівники сільського господарства, прийміть щирі вітання з нагоди вашого професійного свята. Аграрний сектор економіки – один із базових, що разом з іншими складає основу життя держави та добробуту її громадян. Житомирщина впевнено тримає лідируючі позиції за розвитком агропромислового сектору. На території області здійснюють діяльність майже 1200 сільськогосподарських підприємств. Висловлюю подяку всім, чиє життя невід'ємно пов'язане із сільськогосподарським виробництвом та хто з року в рік забезпечує стабільне зростання агропромислового комплексу Житомирської області. Щиро бажаю вам здоров'я, добробуту, натхнення та нових здобутків у праці в ім'я процвітання нашого Поліського краю.